В Україні їх понад мільйон, а в Рівненській області – 27,5 тисяч. Хворі на цукровий діабет 14 листопада відзначатимуть Всесвітній день боротьби з цією недугою. Лікарі ж називають цифри, хоч смертність від діабету в останні роки нижча та рівень захворюваності росте, як серед дорослих, так і дітей. Щорічно приріст хворих на цукровий діабет іде на 5-7-9%. І кожних 10 років ця цифра подвоюється. І це можна, як кажуть, прослідкувати по нашій області. В 2000 році 13 тисяч хворих на цукровий діабет, зараз ми маємо навіть трошки більше, як вдвічі більше, 27,5 тисяч хворих на цукровий діабет. Єдине, за що поки спокійні медики, це забезпечення області інсуліном. Останні кілька років проблеми з закупкою та поставкою препарату не було. Відтак, ситуація, що склалася нещодавно у Київській області з інсуліном, нам не загрожує. А от таблетованих цукрознижуючих препаратів не вистачає. Ними область забезпечена лише на 20% і люди змушені купувати їх самі. 30 таблеток коштує десь 47 гривень. Залежно, це 30 міліграм хворому мало, треба мінімум 2 таблеточки. Де? Крім, да, то це препарат, який стимулює підшлункову залозу. А ще треба дати біогенів, препарат, який сприяє проникненню глюкози із крові в тканині. Називається сіофор чи інший. Цей ще гривень 40. І таким чином хворому на цукровий діабет 250 тільки треба на таблеточки в місяць мінімум. Не вистачає у медичних закладах необхідного обладнання, а деякі обстеження також коштують недешево. Та медики кажуть, намагаються робити все можливе, аби хворі почували себе добре. Раніше, щоб отримати інсулін, пацієнти з рецептом мусили йти у аптеку. Нині ж отримують все в поліклініці, поруч з кабінетом свого лікаря. Видача інсуліну проводиться не в кабінеті, де проводиться прийом, а в окремому для цього обладнаному приміщенні з наявністю холодильника, от і всіх для цього необхідних засобів. От окремо працює людина, яка займається лише цією ділянкою роботи. Самі ж пацієнти задоволені і обслуговуванням, і кваліфікацією лікарів. Щоправда, зізнаються, часто здоров'я залежить від самих людей, які рідко дотримуються усіх рекомендацій медиків. Забезпечення, звісно, є, і лікарі добрі. І слава Богу, оскільки я вже хворію 15 років, то, як мені, не знаю, мабуть, і всім повезло. У нас взагалі в роду такого не було ніколи, не знали, але трапилось так, що вони мене спасли. Ну, і треба берегти себе, звісно. Треба якась дієта соблюдати, треба менше нервничати. Здоровий спосіб життя та відсутність стресів, кажуть медики, це найкраща профілактика діабету. Навіть якщо хвороба наступила, вчасна діагностика та лікування здатні зупинити прогрес і не допустити ускладнень. Основними причинами виникнення діабету лікарі називають спадковість, неправильне харчування та малорухливий спосіб життя. Відтак, у селах люди хворіють значно менше, ніж у таких містах, як Рівне, Дубно та Кузнецовськ. Та не такий діабет страшний, як його ускладнення. Лікарі називають страшну статистику. 30% усіх незрячих області втратили зір саме через діабет. Тетяна Бобрікова, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».